Боже, яка ж це смакота, цикорій із кавою. Це просто. Тільки треба сахарю додати. Бо сахарю не додала, зараз мед додам. До речі, я продаю мед карпатський по 250 гривень за таку баночку. Це літрова баночка. Кип'яток уже не кип'яток, тому не треба розказувати, що там хтось щось потіряється. Ніхто ніде не потіряється. Всі властивості меду. В даному випадку я використовую не для властивостей меду, не поживних речовин, а щоб підсолодити. Чому? Тому що, ну, так мені хочеться. Можу дозволити собі. Бажаєте замовити картоплю на кікурацький жупний з листя? Пишіть мені особисті повідомлення. А ви любите, коли я так роблю? Себе на зранку, да? Ну, мене це не дратує, але є люди, які прям, ну, прям взагалі, або то там якось нігтями щось так роблять. Нігтями взагалі не можу нічого робити, там, якби щось почухати. Ілі отак чухаю, нігтями не можу. А от, ну так. Всім смачного, всім всього доброго. Трішки цикорію, трішки кави. І прекрасного вам дня.